Доброго ранку! Вітаю вас у рубриці «Витребеньки». Мене звати Ольга Навроцька, а поряд зі мною мій синочок Ромчик, який дуже полюбляє мені помагати, коли я готую. Сьогодні ми готуватимемо новорічні страви, адже на порозі Новий рік. І це наше любиме свято. Правда, Ромчик? Наступний рік очікується кого? Мишки, так? І тому буде дуже гарно, коли на вашому столі будуть страви оформлені з гарними мишенятами. Сьогодні ми їх зробимо. Наш салат називатиметься «Веселі мишенята». Але основою для цього салату може бути будь-який ваш салат, який вам до вподоби, просто оформлений у вигляді головки сиру, з якої вибігають мишенята. Продукти, які нам потрібні будуть, це основа для салату мімоза. Тобто голландський сир, рибна консерва, краще, якщо це буде лосось чи горбуша, яйця, цибуля і майонез. Для оформлення ми скористаємося теж яйцями, і курячими, і перепелиними, а також трішки маленької моркви, перець горошком. Для нашого салату мишача сімейка обираємо тарель. Вона має бути круглою, на ваш вибір. І обов'язково скористаємося отаким цупким картоном, з якого робимо обмеження, щоб сформувати таку сирну головку, яка є надрізаною. Першим шаром для цього салату слугуватимуть яєчні білки, які ми натираємо на терці. Після цього, як ми натерли білок, ми його посипаємо на тарель. Але не заповнюємо наш сегмент, який відділений картоном. Другим шаром у цьому салаті буде голландський сир. Сир теж дуже корисний, особливо для дитячих сніданків, тому що він містить теж багато кальцію, калію, і він містить у своєму складі казеїн, який дуже повільно перетравлюється нашим організмом. І якщо ви на сніданок дасте своїй дитині сир, то він буде дуже поживним і втамує голод на довгий час. Шар, наш сир, теж насипаємо на тарель. Третім шаром буде шар рибної консерви. Дуже добре, якщо це буде консерва з великими часточками, і ми половину цієї консерви подрібненої викладаємо на наш салатик. В даному випадку це лосось. Гарно буде, коли це буде горбуша, і ми знаємо, що риба корисна на вітамін D і корисна для нашого дитячого організму. Правда, Ромчик? Наступним шаром буде майонез. Ви можете, звичайно, зробити його і домашнім, використавши звичайні домашні інгредієнти. Акуратно розмазуємо по нашому верхньому шару, третьому, і формуємо наш салатик. Наступним шаром слугуватиме цибуля. Ми її поріжемо дрібними часточками. Ось у нас порізана дрібно цибулька. Ми її викладаємо теж на наш салатик. Ми отримуємо такий середній прошарок з цибульки. Далі ми даємо ще голландського сиру. Викладаємо
викладемо ще залишок нашої рибної консерви. Так. Додаємо ще наш яєчний білочок. І останнім нашим шаром, таким, яким буде дуже гарним святковим, це є шар з яєчного жовточка. Тремо ми його на дрібну терку і посипаємо наш салатик. На завершення ми забираємо наш обмежувач паперовий і середню частинку теж обтрушуємо яєчним жовтком. І ми отримуємо таку ніби головку сиру, яку надрізали. Наш салат готовий. Ми гарно витираємо тарель від знаків майонезу та інших продуктів і будемо його оформляти нашими мишками. Для великої мами мишки ми беремо яєчко більше, трошки надрізаємо його знизу для того, щоб воно гарно в нас трималося на поверхні. Ми вставляємо очки у вигляді двох перчинок. У нашої мишки, звичайно, є вушка. Ці вушка ми зробимо з маленьких морквинок. Молодець. Так, все. О, як гарно. Ось така вийшла мишка. Ми її ставимо на нашу тарілочку. Але наша мишеча сімейка складається з мами мишки і маленьких мишеняток. Для маленьких мишеняток ми візьмемо перепелині яєчка. Оскільки наш салат це є імітація головки сиру, ми його ще прикрасимо справжнім сиром з такими великими дирочками. Ось і наш салатик готовий.